останні десятиліття стався справжній бум японської кухні. За статистикою, суші купують частіше, ніж кока-колу. Але приготувати їх вдома не так вже й легко, а у космосі тим більше. А от японська компанія Open Meals винайшла спосіб доставити суші куди завгодно, навіть на МКС. Для цього лише потрібен 3D-принтер. Він надрукує обраний рол зі спеціального харчового гелю, який імітує колір, запах, смак і текстуру інгредієнтів. А у 2020 році компанія планує відкрити у Токіо ресторан, де суші друкуватимуть на основі біологічних потреб клієнтів. Охочі бронюватимуть столик, після чого поштою їм надійде набір для аналізів. Ресторан проаналізує, які саме поживні речовини необхідні клієнту, і роздрукує для нього індивідуальну вечерю. Деякі технології не відрізниш від магії.